Олені доведеться 2 кола судів пройти. Спочатку довести, що вона цивільна дружина, а потім ще й судитися з Міністерством оборони за виплату. Мені це було настільки важко і настільки боляче повертатися до цієї переписки. Дехто знаходить для себе навпаки втіху в перегляді цих повідомлень, а для мене це навпаки було травмування. Мені було настільки боляче, що я до цього пункту не могла підібратися. Втрата найближчої людини, яка загинула на війні – це нестерпне горе і глибокий біль. Випробування, після якого дружинам полеглих воїнів доводиться вчитися знаходити опори у нових реаліях. До особистісних переживань додаються і цілком практичні проблеми, особливо, якщо шлюб не був зареєстрований. Як довести, що пара жила як сім'я? На що може розраховувати і претендувати цивільна дружина полеглого воїна? Які труднощі виникають і як їх подолати? Це подкаст і радіопрограма безпекового проєкту «Довідка.Інфо. Як із цим жити?». Ми говоримо про непрості ситуації доступно і практично. Шукаємо ті опори, які можуть підтримати і допомогти. Сьогодні говоритимемо з Оленою, дружиною загиблого воїна Володимира Чорного, художника-декоратора, відомого за фільмами «Памфір», «Залізні метелики», «Наші котики», кліпами для океану Ельзи, «Танка на Майдані Конго», а також з адвокатом, який спеціалізується на соціальному захисті родичів полеглих. Олено, ваше життя з Володимиром почалося, очевидно, зі знайомства. Можете розповісти про цей етап, про цей відрізок? Так, ми познайомилися, коли Вовчик працював в церкві, яка на Поштовій площі, він реставрував там фрески. І в наше перше знайомство він прийшов якраз з цієї роботи. Ми на годинку зустрілися на обід. І він прийшов в таких ляпках білої фарби. І це для мене просто щось неймовірне було, тому що це митець, і він не боїться фарби, не боїться бруду. Тобто для нього це не щось таке негарне і брудне. І мені це імпонувало. Я зразу цим захопилась, тому що я сама трошки малюю. І саме в мене завжди руки там в фарбі або в чомусь. І для мене це, Боже, це моя людина. Це отак було. І потім він мене повів в це місце, де він розписував фрески, і я просто реставрував. І я була вражена цією роботою, цими хмарками. І тепер, коли я бачу хмарки з таким особливим золотистим краєм на небі, це Вовчикові хмарки, це він їх малював. Ви почали жити разом, почалася повномасштабна війна і його рішення піти воювати. Як ви поставилися до такого рішення? Де він був, на яких відтинках? Про що розповідав тоді? Про що ви спілкувалися? Ви знаєте, в тому, що він піде воювати, не було, ні я не сумнівалась, ні він не сумнівався. Ми це не обговорювали, це просто трапилось само собою. Він нагадував мені в той період самурая, який чітко знав, що робити. Він методично і спокійно зібрав свої речі, зібрав аптечку собі, зібрав мені аптечку, зібрав мені рюкзак, дав інструкцію, як мені виходити, якщо буде оточення Києва. Я тоді залишалася в Києві. І пішов в військкомат. Це було в перші дні. 3 рази ми ходили з ним в військкомат, його не хотіли брати, тому що сказали, твої документи загубили, чого ти прийшов. Але на 3-й раз його все ж взяли. І потім він поїхав на фронт. Де він був? Так, це спочатку було навчання в навчальному центрі, а потім він поїхав на цей напрямок Сватово-Креміна і Невське. Це зараз Балка-Журавка, така красива українська назва. От вони були там, вони звільняли Лиман, і от коло Невського він загинув. Ви довго жили в цивільному шлюбі? Так, ми разом жили 5 років. 2 з цих років – це війна насправді була, тому війна забрала багато часу у нас, але це теж життя, це теж стосунки, тому так. А не було думок, можливо, розмов про те, щоб оформити свої стосунки, юридично закріпити?
Ви знаєте, спочатку без реальності війни ми просто вирішили, що ми будемо разом, тому що нам добре разом. Ми для себе прийняли рішення, що поки нам здорово, поки ми кохаємо один одного, ми поряд. Якщо щось трапиться, життя це така зовсім різні ситуації. Ми просто розходимось, тому що у нього був досвід шлюбу, у мене був досвід шлюбу, і вирішили, що це наші усвідомлені стосунки, коли ми разом, в незалежності ні від чого, тому що нам подобається, нам добре разом. Стосунки з одного боку річ складна, з іншого нібито проста. Вони поєднують двох людей, але якщо юридично не оформлені, як показує досвід, можуть виникати проблеми. Проблеми, зокрема, у статусі цивільної дружини полеглого військового. Життя без Володимира. Як налагоджували побут, як поверталися до життя, за що чіплялися, щоб зрозуміти, що це життя триває? Ви знаєте, спочатку було дуже важко. Я усвідомила таку річ, що якби не було людей поряд, я не знаю, чи я вибралась, тому що в цей момент, коли мені було дуже важко, було стільки людей, стільки організацій, стільки просто знайомих, які просто підтримали, навіть долю секунди, навіть хорошим словом, і це вже дало мені такий ґрунт, на який можна було спертися. Я, наприклад, пам'ятаю, що я була абсолютно розгублена, не могла працювати, мені було байдуже, працюю, я не працюю, є в мене гроші, нема в мене грошей. За що я буду їсти, де я буду. І в цей момент друзі зібрали гроші, і завдяки цим грошам я протрималась якийсь час, що могла не переживати за те, що мені буде поїсти. Інші якісь організації, наприклад, горотерапія, я ж цивільна дружина, я побачила, що вони влаштовують таку рекреацію для дружин загиблих. Я туди написала, але я розуміла в горах, я розуміла, що я цивільна дружина, у мене немає документів, як вони мене візьмуть. Я їм написала так і так, я цивільна дружина. Вони такі, абсолютно, приїжджайте, ми не вимагаємо від вас документів. І так було дуже багато людей, які просто повірили мені і просто дали оцей шанс трошки почуватися краще, трошки відновитися. Це відновлення триває, як і життя, але разом із тим з'являються певні часові проміжки, моменти, документи, виплати. Ми, зрештою, про це сьогодні говоримо для того, щоб розуміти, як діяти цивільним дружинам. Звісно, горе не можна нічим перекреслити, воно є і воно переживається кожним по-різному, воно по-різному вихлюпується на поверхню. Зрештою, держава все одно має забезпечувати підтримку цивільних, навіть дружин, бо це дружини. Просто незакріплений юридичний факт. І якщо говорити про ваше спільне майно, про, можливо, житло, речі, у вас виникали проблеми з тим, що далі, як розпоряджатися? Можливо, рідні Володимира претендували. Чи відчули ви на якомусь етапі, що те, що ви цивільна дружина, це дається в знаки? Ви знаєте, це дуже дається в знаки. І я думаю, що якби ми тоді з Вовчиком усвідомлювали, як це буде важко, то ми б це зробили. Насправді, коли він був там, у нас вже була розмова про це. І я йому сказала, що Вовчику, я дуже боюся, що якщо, не дай Боже, з тобою щось трапиться, то я про це не дізнаюся, тому що я по суті, у нас з тобою не закріплені відносини. І він написав, він каже, не переживай, він написав довіреність на мене, у випадку чого командуванню, що у випадку чого звертатися до мене і до його сестрички. Тобто довірені особи були я і його сестричка. Тобто мене б мали пустити, забезпечити всією інформацією. І домовилися, що коли... Він каже, ти ж бачиш, мене не випускають. Тоді ще не було цього, коли шлюб там за день, здається, можна зробити. Тоді ще цього не було.
І він каже: ну, давай про це подумаємо, коли мене відпустять хоча б на трошки в Київ. Але я думаю, що якби він знав, що мені прийдеться стикатися, то ми б це точно зробили. Мені повезло з рідними Вовчика. Я зараз живу в квартирі Вовчика, і вони абсолютно абсолютно не вимагають від мене ні оплати, я просто там живу. Я користуюся всім майном. Я їжджу до мами Вовчика, яка робить мені котлетки, і я сприймаю їх як свою сім'ю, і вони є для мене сім'єю. Не всім так повезло. Я знаю випадки, коли навпаки сім'ї з дружинами на ножах, і ще коли це є дітки, це дуже важка ситуація. Наприклад, ситуація, як би він хотів, щоб його поховали, я, на жаль, не змогла цього вирішувати. Це вирішила мама. Ну і звичайно, що ніхто не брав якісь мої у військкоматі до уваги, якісь мої прохання. Ну, але він похований на Батьківщині, на Кропивниччині, і я їжджу туди. Мені це важко дається іноді, що я цивільна дружина, не закріплена нічим, але чесно скажу, що поки мені просто щастить з людьми, які просто приймають, просто довіряють, просто допомагають. А як він хотів, щоб його поховали? Він хотів кремацію. Він дуже любив природу. І для нього важливо було, він хотів, щоб те, як його поховали, щоб це не впливало на природу, щоб це було тільки користю. Ну, як би це не звучало, але насправді так. Але я розумію, що мамі дуже важливо приходити на могилу сина, і це для неї така, як теж дуже дивні слова. Ми вживаємо хороші слова, але з таким значенням відрада. Це відрада для неї, це місце, куди вона могла прийти і побути з ним. Попри те, є те, що держава забезпечує рідним у разі, якщо військовослужбовець загинув, у статусі цивільної дружини. Ви претендували на якісь виплати, ви знали про них, чи зверталися по юридичну, можливо, допомогу? Я не зовсім розуміла про виплати для цивільних дружин. Я знала, що, звичайно, для родин військових є виплати. Мені статус цивільної дружини потрібен для того, щоб я могла представляти виставку Вовчика, картини Вовчика. Він був художником і залишив після себе близько 40 картин. І я вожу цю виставку по Україні. Ну, вже було в багатьох містах, десь порядка 6 міст, де була ця виставка. І я хочу вивести цю виставку за кордон. Для чого? Тому що одним із побажань Вовчика було після кремації розвіяти його прах в місцях, де ми хотіли побувати. Це на Азорських островах, це на Шрі-Ланці, це Калімантан і Палаван. Але так як через те, що у мене статус цивільної дружини, і я не змогла вплинути на те, як його поховають, то я вирішила повезти туди його картини. Тобто таким чином його присутність позначити саме там. І от для цього мені потрібен статус цивільної дружини, тому що ніхто просто так не дасть мені вивезти виставку Вовчика за кордон. По суті, по документам я ніхто. І оце сама велика проблема. Я знаю, що це можна зробити, але я тільки зараз, це скоро буде 3 роки, як я почала приходити в себе. До цього мені було психологічно дуже важко насправді. Наскільки я знаю, для того, щоб цей статус узаконити, треба підтвердження, що ви проживали на протязі цих років кожен місяць там в переписках, що у
вас був спільний побут, що у вас там були якісь відносини. А для цього треба заскрінити оцю переписку там десь в месенджерах, щоб потім можна було її показати. Мені це було настільки важко і настільки боляче повертатися до цієї переписки. Я знаю, що дружини, дехто знаходить для себе навпаки втіху в перегляді цих повідомлень, а для мене це навпаки було травмування. Мені було настільки боляче, що я до цього пункту не могла підібратись. Я знала, що мені треба це зробити, але сил в мене на це раніше не було. Але я обговорила це з родиною Вовчика, що я б хотіла підтвердити свій статус цивільної дружини, вони знають. І я навіть попросила маму Вовчика, щоб вона написала листа, який теж потрібен для підтвердження статусу цивільної дружини, що ми проживали з Вовчиком, що вона знає, що ми проживали з Вовчиком з такого-то року разом. Отже, статус цивільної дружини полеглого воїна тягне за собою дуже багато проблем. Починаючи з того, чи добрі взаємини з родичами загиблого, чи підтверджений це статус, чи є докази того, щоб довести, чи ви спільно проживали, що ви дійсно були сім'єю. І тут вже ми повертаємося до безпосередньо практики, до того, що, зокрема, юриспруденція говорить і законодавство з точки зору захисту цивільних дружин полеглих військових. Які найпоширеніші проблеми, з якими ви в своїй практиці, пане Дмитре, стикаєтеся? І чи реально їх розв'язати, вирішити, що говорить практика? Почнемо з того, що все-таки дійсно ця проблема дуже велика, і держава насправді не сприймає в основному, скажімо так, таку категорію, членів сім'ї, як цивільна дружина. Тобто, починаючи від військової частини, закінчуючи ТЦК і Міністерством оборони, які в цьому так чи інакше участь приймають. На жаль, це саме так. І з однієї сторони, якщо військовослужбовець сам вказує цивільну дружину в своїх документах, то вони, військова частина, як мінімум, після його загибелі зв'яжеться з нею і буде контактувати. Але якщо з'ясується, що є ще інші родичі, і вони також проявляють ініціативу певну для того, щоб щось впливати, отримати тіло, наприклад, військовослужбовця, поховати його, подають документи на виплати, то взагалі з цивільною дружиною, на жаль, як правило, ніхто взагалі не спілкується. Це можуть бути тільки близькі військовослужбовці, побратими можуть бути, але які не впливають ніяк на ситуацію, тому що документально. Якщо конкретно говорити про взагалі пільги і виплати, які даються цивільній дружині, якщо вона доведе взагалі свій статус. Бо цивільна дружина, це ми говоримо так, по-простому між собою. Но якщо говорити про юридичну частину, то для того, щоб взагалі встановити статус цивільної дружини, потрібно рішенням суду довести факт спільного проживання однією сім'єю без реєстрації шлюбу. Саме таке рішення, яке набрало законної сили, дає певні, скажімо так, можливості і повноваження, але далеко не всі. Єдине на сьогоднішній день, на жаль, що передбачено, яка виплата, яка передбачена для цивільної дружини, знову ж таки, яка довела свій статус в суді, це частка одноразової грошової допомоги за загибель. Да, це суттєво, тому що ця частка, ця виплата велика достатньо, це 15 мільйонів гривень, яка ділиться між усіма членами сім'ї, які мають право, і в тому числі, якщо цивільна дружина доводить в суді, що вони проживали, вона також має право на виплату. Але тут слід сказати, що навіть ця виплата лише доступна для тих загиблих, які трапилися з 29 березня 2024 року, тому що саме тоді набули чинності зміни до цього закону, яким фактично надано право і цивільним дружинам претендувати на цю виплату. І, на жаль, Міністерство оборони, яке тлумачить закони, вважає, що на тих військовослужбовців, які загинули до тієї дати, поширюються старі правила, а отже вони відмовляють навіть в таких випадках тих, хто загинув раніше. Тобто, якщо в Олени чоловік загинув у 2023 році, вона не може претендувати на виплату, чи в неї є шанс? Якщо в неї буде судове рішення і вона подасть, їй однозначно буде відмова від Міністерства оборони, але зараз є позитивна судова практика, яка дає можливість оскаржувати дані відмови і отримувати через суд одноразову грошову допомогу частку. На жаль, це Олені доведеться 2 кола судів пройти. Спочатку довести, що вона цивільна дружина, а потім ще й судитися з Міністерством оборони за виплату. На жаль, така несправедливість. І більше того, це єдина, скажімо так, що передбачено для цивільної дружини. Вона не має права навіть за умови надання рішення суду ні на пенсію по втраті годувальника,
навіть якщо вона не працездатна. Вона не має права на посвідчення члена сім'ї загиблого військовослужбовця, так як інші члени сім'ї мають право на такі права. І будь-яких інших прав вона не має права на спадщину навіть, тому що цивільна дружина – це там четверта черга, а якщо є ближчі родичі. Якщо дружина має право на виплату по загибелі, так, знову ж, цивільна дружина не має права, наприклад, на виплату по зарплати за зниклого безвісти військовослужбовця. Тому, на жаль, на сьогоднішній день критично важливим є все-таки оформлювати, реєструвати шлюб, тому що це дає всім юридичні можливості. Добре, поки все добре, але, на жаль, коли трапляється трагедія, виникають дуже-дуже серйозні проблеми. І ми вже зараз не говоримо, точніше, проговорили про те, що Олені пощастило, що там, принаймні, з родиною загиблого відносини хороші, а насправді, якщо цих відносин немає або вони погані, то в суді довести свій статус вкрай важко, тому що ця родина протидіє, вона заперечує, вона там називає, як правило, цивільну дружину ніким, і дуже важко даються ці судові справи, навіть якщо в тебе хороші докази є, що ти проживала з однією сім'єю. Отже, особисті стосунки, якщо вони є між двома людьми, особливо коли живемо в час нестабільності, в час загроз, ризику, високого ризику для життя, все-таки потрібно юридично оформлювати, закріплювати для того, щоб не виникало проблем. Але проблеми є, бо дуже багато в нас у статусі цивільних дружин, полеглих воїнів, які зараз стикаються з тим, що не можуть ні на що претендувати, мають ці проблеми навіть у тому, щоб довести факт проживання і визнання цього факту з боку держави, інших органів, які так чи інакше впливають. Отже, з березня 2024 року діє закон, який дозволяє цивільним дружинам полеглих воїнів претендувати на виплати, якщо рідний загинув. Але до того часу ця норма не діє. Утім, за словами адвоката, шанси все одно залишаються. Тут головне набратися терпіння і рухатися вперед. Це подкаст і радіопрограма безпекового проєкту «Довідка інфо. Як із цим жити» про складні ситуації через призму практичних рішень і реальних історій людей. Сьогодні ми говоримо, які проблеми може створювати статус цивільної дружини полеглого воїна і як вирішувати ці проблеми. Отже, передусім, якщо говорити про ті проблеми, які виникли у вас, Олено, найбільші труднощі і на якому етапі? Я так розумію, що не одразу ви почали перейматися і майном, і виплатами, і тим, що належить вам, якби ви були, скажімо, офіційною дружиною. Але разом із тим, які найбільші труднощі, де ви, можливо, зупинилися, а де вирішили рухатися далі? Моїм основним пріоритетом спочатку було вижити, тому що мені не хотілося жити. Це була депресія, і майно, і всі ці речі мені просто було байдуже. Тому, звичайно, спочатку не виникало проблем. Я й не думала про це. Потім, коли я почала повертатися до життя, моєю ціллю було показувати виставку Вовчика. Це відповідні матеріальні трати для того, щоб повести виставку навіть в інше місто або переслати її там новою почтою. Мені на це потрібні ресурси. Також мені потрібно якось узаконити, що я маю право на частину майна Вовчика, це його картини, кудись вивозити, комусь показувати і представляти. У мене є вже запрошення за кордон показати у Франції цю виставку, показати в Іспанії цю виставку. Але я не можу, в мене немає юридичних підстав, чого б я могла взяти ці картини з України і вивезти. От для цього я почала вже дізнаватися, як би мені узаконити цей статус, щоб я могла бути представником Вовчика. Тоді я почала шукати юристів, взяла принаймні лист від мами Вовчика, збираю себе докупи, щоб зібрати ось цю переписку, яка б доводила, що ми дійсно були у відносинах. І мені здається, там ще потрібно якісь чеки показувати, там, наприклад, коли ви платили за якісь комунальні послуги чи щось таке. І ще я не знаю, чи є якийсь термін, тому що вже скоро буде 3 роки, і чи не пізно це робити. Я не розумію своїх кроків, що мені за чим робити.
А це вже запитання до адвоката. Це залежить від тієї мети, для якої це робиться. Якщо говорити конкретно про, бо, наприклад, якщо в ситуації Олени з картинами, їй це потрібно для того, щоб на виставках представляти його роботи. На жаль, в суді не можна заявити саме таку мету. Це ми розуміємо по моралі і для чого це треба. А судове рішення повинно створювати конкретні майнові права для особи. Наприклад, таким правом може бути виплата частки одноразової грошової допомоги. То встановлений строк 3 роки для звернення до Міністерства оборони з даною заявою. Це означає, що доводити в суді це, якщо навіть зараз починати, це займе значно більше часу. Суди працюють повільно, це від півроку і так далі може бути. Але я би Олені порекомендував піти в ТЦК і написати цю заяву за наполяганням про те, що вона хоче реалізувати це право. Тоді цей срок буде дотриманий. І тоді Міністерство оборони, звісно, відмовить у призначенні, але це буде означати, що право реалізоване її право, вона заяву подала протягом 3 років. І тоді вже далі можна цей судовий процес проводити. Уже якщо він поза 3-річний строк не вийде, нічого страшного не трапиться. Якщо ми говоримо про виплати, на які можуть претендувати рідні, зараз не тільки про цивільну дружину, яка черга, хто може претендувати? Це претендують діти, причому діти вже незалежно від віку, повнолітні і неповнолітні, батьки загиблого військовослужбовця, дружини офіційні, наголошую на тому, і утриманці, і особи, які проживали однією сім'єю без реєстрації шлюбу за умови, що ні військовослужбовець, ні ця жінка не перебували в інших зареєстрованих шлюбах. Оце таке коло отримувачів одноразової грошової допомоги. Отже, я так розумію, що перший етап – це звернутися до Міністерства оборони. Але зазвичай, ви кажете, практика відмови відбувається, тобто це означає, що наступний крок до суду. Так, насправді до Міністерства оборони звернення відбувається через ТЦК місцевий. ТЦК на словах вони навіть не хочуть приймати документи. Вони кажуть, вам і так нічого не положено, не будемо навіть документи приймати. Бо для них це додаткова робота. Їм потрібно сформувати справу, там свої супровідні документи написати і відправити на комісію Міністерства оборони, які ці виплати призначає. Але за наполяганням цю заяву можна подати, написати окрему заяву за наполяганням. Ці документи приймуть. Міністерство оборони прийме рішення або про відмову у виплаті, або про повернення документів на доопрацювання в зв'язку з тим, що там, наприклад, не відсутні докази, що вона є тією особою, яка претендує на цю виплату. І тоді тут уже можна цей судовий процес, можна не оскаржувати рішення, а можна просто в цивільному суді, в суді загальної юрисдикції доводити факт цивільного шлюбу і вже потім повторно звернутися до Міністерства оборони, вже маючи це судове рішення, якщо воно буде позитивним, звісно. Тобто має бути на руках щонайменше ось ця зазвичай відмова Міністерства оборони для цивільної дружини, яка стає підставою для звернення до суду. Час, скільки Міноборони розглядає? Це я в даному випадку необхідно звернутися до Міноборони не тільки тому, що це є підстави, а ще часто це робиться для того, коли, наприклад, загиблий військовий і всі інші родичі починають подавати заяви. Також, що для того, якщо цивільна дружина, хоч і без документів, вже подає дану заяву, то Міністерство оборони хоча й відмовить, але воно заморозить частку на неї. Воно ці гроші, які передбачено на всіх, воно поділить, і її частку виплачувати не буде протягом 3 років. Саме тому це 3-річний строк встановлений. Тому я рекомендую таким членам сім'ї відразу подавати заяву, навіть не маючи доказів, не маючи документів, тому що в іншому випадку Міністерство оборони призначить її частку, і вона почне виплачуватися іншим особам. І не факт, що коли ти судовим рішенням це доведеш і подашся по-новому, то що ці грошей ще вистачить, що тобі виплатити, бо вони вже, по суті, будуть розподілені. Тому важливо це відразу робити. А з приводу сроків, як правило, зараз Міноборони розглядає з моменту подачі 6-8 місяців цю заяву. На жаль, це дуже довго, там багато справ, і тільки тоді приходить. Але тут, якщо вже подав заяву, не обов'язково чекати цієї відповіді, можна відразу паралельно звертатися в суд і доводити те, що потрібно доводити, факт проживання. Тепер до суду. Які докази переконають суд, що спільне проживання було? На жаль, є типовою помилкою у всіх жінок майже вважати, що достатньо буде переписки свідків. В Україні формальна судова система. Для них важливо не просто встановити факт проживання, а для них важливо, чи це було саме сім'я. А сім'я, на думку суду, це спільне майно, спільні витрати, спільний побут. Ось. І наприклад, суди встановлюють, чи було якесь придбання майна в спільних інтересах, чи були витрати, наприклад, на квартиру, на
комунальні послуги спільні. А це знову ж таки чеки, бумаги, виписки. Таке далеко не завжди таке можна отримати. Хорошу роль може зіграти перекази грошові, коли він зарплату перераховує, бо це можна підтвердити документально, звісно. Да. Але показання свідків і фотографії, наприклад, спільні, суди критично ставляться до нього. Це може бути допоміжними доказами, але вони говорять суди, що, як правило, що якщо немає інших вагомих доказів документальних, то вони говорять, свідки зацікавленими можуть бути, а фотографії свідчать лише про те, що вони були знайомі, що в них були романтичні стосунки, але ще не свідчать про те, що це була дійсно сім'я, як це передбачено. Ось, наприклад, хорошу роль може зіграти все-таки відношення сім'ї загиблого до цієї справи. Якщо воно дійсно позитивне, якщо вони йдуть на зустріч і підтверджують те, що своїми показаннями, як свідки, там взагалі письмовими заявами про те, що це була дійсно факт проживання, сім'я, да, це значно спрощує роботу, але якщо вони, не дай Бог, заперечують, це робить задачу дуже складною. Тоді треба все-таки доводити документами саме документами. Це можуть бути, окрім того, що я сказав, наприклад, виписка довіреності на особу, це теж дуже важливо. Документи, які підтверджують факт проживання за однією адресою, довідка ОСББ про те, що фактично такі-то люди проживали, або сільської ради, якщо це сільська місцевість. Це може бути, наприклад, декларація лікаря навіть, я там просто приклад привожу, там, де сам загиблий вказує свою адресу фактично проживання і довірену особу, до якої потрібно звертатися, вказуючи саме цивільну дружину у випадку настання екстреного випадку. Це навіть, якщо йти далі, можуть бути виписки з лікарень, де він в районі або місцевій лікарні вказує свою адресу, виклики. Навіть такі ситуації в мене бувають, коли виклики поліції, коли там, наприклад, якісь там різні побутові конфліктні ситуації, вони також в сім'ї бувають місце, і навіть можна використати виклик поліції про те, і матеріали цього там адміністративного провадження про те, що ці люди разом проживали, бо там дружина, наприклад, на нього викликала поліцію. Ну, випив чоловік, таке буває. Це ж таке теж в сім'ях буває. Ну, тобто, дуже багато чого різного може бути, залежно від індивідуальної ситуації. Але я, як адвокат, говорю завжди про те, що доказів багато не буває. Їх може бути максимально більше зібрати, тому що ти не знаєш, як до цього поставити суд і як до цього це може бути викривлено твоїми опонентами. Наприклад, опоненти, це я маю на увазі інші члени сім'ї, тому що вони обов'язково залучаються в справу, бо це судове рішення впливає і на їх права, бо їхня частка виплати зменшується, відповідно, вони обов'язково повинні бути залучені в справу і мають всі ті самі права заперечувати всі ці факти, які ти доводиш. Суд розглядає подібні справи за процедурою окремого провадження, чи це позовна справа? Це може залежати якраз від ситуації. Якщо у загиблого немає інших претендентів на виплату цю, наприклад, може таке бути, що немає батьків, немає, дітей не було, шлюбу не було, і тобто є тільки цивільна дружина. Тобто це або в ситуації, коли такі особи є, наприклад, як в Олени, але вони, в принципі, не заперечують проти встановлення цього факту. Це може бути окреме провадження. Воно простіше. Воно простіше як по процесу, воно простіше так і по сроках розгляду судом справи. І да, таке потрібно робити в окремому провадженні за таких обставин. Якщо ж є інші претенденти, які, ймовірно, на думку заявниці будуть заперечувати, вона ж наперед знає, чи вони будуть заперечувати. Там це можуть бути навіть, наприклад, діти від першого шлюбу або неповнолітні діти від першого шлюбу, а їхні батьки, як законні представники, можуть заперечувати, навіть будучи незнайомими між собою зовсім. То це є позовне провадження, тому що це вже позов проявляється до тих осіб, які можуть заперечувати. І тоді вже в цьому спорі суд, відповідно, ухвалює позитивне або негативне рішення, чи в залежності від того, чи цей факт доведений. Позовне провадження, воно довше, але воно потрібно тоді, коли є реальний спір між самою заявницею і кимось інших з претендентів. Скільки суди тривають загалом? Є такі суди, які тривають там недовго, це там 3 місяці, да? Але, як правило, це від півроку до року, а якщо подається кимось апеляція, то це може бути навіть 1,5-2 роки судовий процес тягнутися. Тому, власне, я наголошував на тому, що все-таки потрібно відразу заяву подавати, бо ти не знаєш, скільки цей суд буде тягнутися, а за цей час ці гроші 15 мільйонів, більша частина може бути вже виплачена, що вже не буде навіть, якщо навіть доведений факт буде, що вже не буде звідки їх виплачувати, бо Міністерство оборони точно не виплатить поза межами цих 15 мільйонів.
Ще окреме питання, коли є діти, і тут варіанти теж різні. Чи вони записані на батька, яким був військовослужбовець, який загинув, або не записані, і тоді чи потрібно якісь докази, які саме, знову, наскільки це складно і правильно довести? Ну, це проблемна категорія справ. Якщо б дитина записана на батька офіційно в документах, жодних проблем немає. Це, тобто, має право і достатньо свідоцтва про народження і відомостей з ДРАЦ. Це спрощує взагалі для цивільної дружини питання виплат? Дитина має повні права, як дитина, якщо вона записана на батька, але цивільна дружина може використати цей факт як доказ того, що вони проживали разом, бо все-таки народження спільної дитини, хоч і вони не були в шлюбі, це суттєво, є аргументом для суду як доказ того, що вони проживали. А якщо говорити про дітей, не записаних на батька, ось це дуже суттєва проблема може бути, тому що, по-перше, прав ніяких немає, ніхто, ні цивільна дружина на даний момент, поки це ще не встановлено, ні дитина, тому що вона не записана на батька. Сімейний кодекс дозволяє встановлювати батьківство посмертно. Коли військовослужбовець загинув, його в більшості випадків і зразки його ДНК відбираються під час медичної експертизи, вони зберігаються в медичних установах, які робили розтин, і можна провести в рамках судового провадження ДНК. Якщо ДНК підтвердить батьківство, то судове рішення буде про встановлення батьківства, на підставі якого орган ДРАЦ внесе відповідний запис про батька в свідоцтво про народження дитини, видасть нове свідоцтво про народження, і лише тоді ця дитина має право на всі ці пільги і виплати. Я пропоную зараз підсумувати цю частину нашої розмови, зокрема покроково пояснити, як і з чого починати цивільній дружині, якщо вона втратила чоловіка, для того, щоб довести цей факт і для того, щоб претендувати на щось. По-перше, потрібно відразу, незалежності від ситуації, відразу подати до ТЦК заяву про те, що вона претендує, і якщо є дитина претендує на виплату. Ось ТЦК зобов'язаний прийняти дану заяву за наполяганням і відправити її далі до Міністерства оборони. Далі йде питання збору документів. Збір документів може бути відносно простий і може бути зовсім дуже складний, може бути, тому що він простий, якщо вона вказана у документах самого військовослужбовця, ця особа або дитина, що вони є, і в принципі тоді військова частина на її запити надасть документи там про пов'язані з його загибелью. Вони також потрібні в всіх судових процесах. Тобто потрібно збирати документи: сповіщення про загибель, наказ про виключення з списків особового складу частини і деякі інші документи, які дають, і в тому числі свідоцтво про смерть отримати. Ось буває ситуації, коли це взагалі неможливо отримати, тому що статусу немає, ніхто нічого не дає. Тоді обов'язково договір з адвокатом. Адвокат звертається відповідні органи військової частини в ТЦК, орган ДРАЦу про витребування цих документів. Якщо ці документи на запит адвоката не надаються, то вже під час судового процесу ці документи можна витребувати через суд. Ось тому фактично заява, звернення, збір документів або самостійно, або через адвоката. І третій момент – це звернення до суду для того, щоб підтвердити факт, в залежності від того, що потрібно підтвердити: чи факт проживання, чи батьківство дитини. Ну і ще один важливий момент, я нагадаю, Міноборони заморожує частку виплати, яка передбачена для цивільної дружини, до того часу, поки вона не доведе цей факт, але для цього потрібно взагалі заяву до ТЦК подати, потім вона переадресується на Міноборони. Ми тепер говоримо про життя, яке триває попри все. Але є ще багато тих дружин, які в статусі цивільних, у яких чоловіки воюють. Що б ви порадили, Олено, їм? Я б порадила узаконити стосунки. Це дуже спрощує абсолютно все. У вас спільний побут, але, на жаль, після втрати в тебе немає сил ні на що. А звичайно, що було спільне майно, вівся спільний побут, були якісь плани, багато чого. Це потрібно робити, тому що дійсно не у всіх хороші стосунки. Навпаки, буває, що кажуть, що ти ніхто просто. Тому, щоб не було цього відчуття болю і несправедливості, зробіть це. Тим більше, що зараз є така можливість зробити це, там, здається, за один день. Які ще варіанти, якщо не оформлення шлюбу, наприклад, особисте розпорядження військового? Що це?
Так, насправді питання можна врегулювати складенням особистого розпорядження. Особисте розпорядження – це документ, який військовослужбовець, будучи живим, розпоряджається, кому має бути здійснена виплата на випадок його загибелі, або зникнення безвісти, кому має виплачуватися його грошове забезпечення. Є два види особистих розпоряджень. Так ось, в дане особисте розпорядження можна внести будь-яку людину. Це не обов'язково має бути саме той член сім'ї, який має право на цю виплату. Це може бути і цивільна дружина, це може бути і взагалі стороння людина, це може бути там близька людина для самого військового, але стороння з точки зору права. І це розпорядження, воно оформляється або в нотаріуса, або в військовій частині. Якщо воно робиться в військовій частині, воно там підшивається до особової справи. Воно є таємним, до речі, воно не підлягає розголошенню, але у випадку загибелі, якщо воно існує, воно розголошується і застосовується. Тобто, дійсно, в такому випадку, навіть без оформлення статусу, людина отримає право на частку виплати або і на всю виплату. Військовослужбовець може ці кошти розподілити просто на свій розсуд. І тоді інші члени сім'ї не матимуть права на виплати, які передбачені в законі. Окрім дітей і непрацездатних батьків, які отримують половину від того, що вони отримали, якби не існувало би цього особистого розпорядження. Там такий припис саме міститься. А чим особисте розпорядження відрізняється від заповіту? І далі про сам заповіт, наскільки, попри упередження, які ще існують до того, що зарано складати, але попри це, як правильно це зробити? Заповіт стосується майна, яке належить чи може належати самій особі. А особисте розпорядження – це щодо грошей, які йому не належать. Це грошей, які держава виплатить, які належать державі, які вона їм виплатить, якщо він загине. От заповіт, наприклад, не можна вписати в ось цю суму виплати, тому що вона не належить самому військовослужбовцю. От саме тому тут також важливо не помилитися і не переплутати заповіт з особистим розпорядженням. Тут, якщо мова конкретно йде про його зарплату на випадок зникнення безвісти чи полону, або на випадок загибелі, виплата одноразової грошової допомоги, то це робиться саме шляхом особистого розпорядження. Якщо конкретно мова йде про майно, наприклад, про будинок, автомобіль, грошові кошти на банківському рахунку, це оформлюється заповітом. І тоді, заповіт, в принципі, він вирішує багато чого. Цивільна дружина, вона є лише четвертою чергою, якщо ми говоримо по спадщину, тобто до неї йдуть і батьки, і діти, і навіть двоюродні брати, і тітка, і дядько навіть йде. Але якщо є заповіт, то, в принципі, це вирішує багато чого, і вона є першою чергою по заповіту. Виплати державні туди не можна вносити, але гроші, які ще не належать, але будуть належати, можна. Тобто, наприклад, він може бути сформульоване майно, яке належить і буде належати мені. Це означає, що, наприклад, якщо після загибелі з'ясовується, що на його банківських рахунках є там певні суми, зарплата, все можуть бути і великі суми коштів, то ці кошти, хоч їх не було на момент складення заповіту, але вони все одно війдуть до спадкової маси і будуть передані в порядку спадщини відповідному спадкоємцю, хто вказаний в заповіті. Отже, у будь-якому разі стосунки потрібно оформлювати, але, за словами Олени, якби знали, що стільки буде проблем, то подбали про це заздалегідь. Але про все подбати не можна. У будь-якому разі є варіанти того, як з будь-якої ситуації вийти. І, зокрема, особисте розпорядження, як один із варіантів, це коли військовослужбовець може ті кошти, які передбачені в разі його загибелі, наприклад, вже конкретно спрямувати на людину, яку він визначить як ту, яка має отримати ці кошти, яка має на них претендувати. Рідні люди загиблих воїнів можуть розраховувати на підтримку від держави, зокрема і цивільні дружини. Виплати у жодному разі не компенсують втрати, але вони принаймні допомагають матеріально вирішити багато побутових питань, подбати про освіту для дітей, дають фінансове підґрунтя для того, щоб жити далі. Це був подкаст «Як із цим жити» від Довідка.Інфо. Дивіться наступні епізоди на нашому YouTube-каналі та слухайте в ефірі Українського радіо. Бережіть себе.